Добрий день, мої любі друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо на дуже інтимну і цікаву тему про комплекс мачо. Сьогодні ви дізнаєтесь, чому деякі чоловіки такі вразливі і тендітні всередині, але такі тестостеронові і такі альфа-самці ззовні. Отже, що таке комплекс мачо і що таке комплекс Мадонни-блудниці? Тому що дуже часто вони йдуть поруч. Комплекс мачо виник у латиноамериканській культурі, де чоловік повинен відповідати такому образу сильного самця. Він повинен бути агресивним, він повинен битися в барах, в ресторанах, смітити грошима, курити, пити, голосно жартувати, знатися на жінках. І що виникає? Цей чоловік, він дуже так пристрасно відноситься до своїх сестер, він відповідає за їх цноту та честь, до своєї матері, поважає, відстоює свою сім'ю. Але коли він виходить в суспільство, він починає грати таку роль тестостеронового самця, якому повинні всі заздрити. Тобто він повинен бути маскулінним, і це все на нього тисне. І так виявляється комплекс Мадонни-блудниці. Наприклад, цей чоловік одружується, в нього є дружина. Дружина повинна бути такою сімейною, скромною. Інколи в них дуже часто виникають сексуальні проблеми, тому що немає цього фейерверку, немає цієї пристрасті в стосунках, вона зникає, і чоловік починає ходити на сторону. Отже, одна жінка в нього це свята, це мати дітей його, господиня, а інша жінка в нього для задоволення сексуальних потреб. В цьому і полягає конфлікт, тому що чоловік не може задовольнити свої сексуальні, психологічні, емоційні потреби з однією партнеркою. Він починає гуляти на стороні. Одна жінка в нього для родини, а інша жінка в нього для сексуального задоволення. Отже, якщо підсумувати, він сприймає жінку як об'єкт. Йому дуже страшно себе розкрити, він дуже тендітний всередині, і отримати таке прізвище Мансо. Мансо – це така ручна тваринка. Отже, він нарощує оцю всю броню, хоче відповідати цьому образу мачо, бути тестостероновим альфа-самцем, але ж стикається з конфліктом в реальному житті. Комплекс мачо дуже тисне на чоловіка. За ці всі пози він розплачується. Він розплачується своїм здоров'ям, він розплачується своїми стосунками інколи та своїм життям. Тому що ця вся поведінка, вона не приводить до гарних наслідків. Коли чоловік випиває, коли він палить, коли він влаштовує агресивні бійки якісь і намагається якомусь слідувати якомусь своїй явній іконі в голові. Отже, якщо ви помітили в ваших стосунках такі тривожні дзвоночки, я вас запрошую на консультацію. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Зараз я знаю, що набіжуть і скажуть: ой, це все нормально, що я там живу з однією жінкою, ходжу гуляти на сторону з іншою жінкою. Ні, це ненормально. Мати коханку – це ненормально. Дивіться мої відео попередні про трикутник Стерберга. Я пояснюю, чому. Отже, якщо доросла позиція, ви повинні це все усвідомлювати, що з вами відбувається. Тому що бігати на сторону, шукати якихось там пригод різноманітних, це така дитяча, незріла поведінка. Да? Тому що дорослі люди, вони між собою домовляються і усвідомлюють. Отже, не можна бути мачо, як то кажуть, і сидіти десь в туалеті і писати своїй коханці смс-ки «давай зустрінемось». Це якась досить не тестостеронова, скажімо так, не для альфа-самця. Це так, жарти. Запрошую на консультацію, підписуйтесь і до нових зустрічей.